Ці четверо хлопців із різних куточків України повномасштабне вторгнення застали на Харківщині. Там несли строкову службу. Передова війни я служив на Харківщині, границя з Білгородом. Да, там і застали ворога, а потім нас через місяць сказали, що строковики виїжджають в тил. В тил Чопська загін. Опинилися на Закарпатті у березні 2022 року. Їх перевели у Чопський прикордонний загін. Служить тут вже другий рік. Найстаршому з них 22 роки, наймолодшому – 19. Але відважні не по роках. Весною минулого року хлопці почали оббивати пороги керівництва, бо ж дізнались, що можуть поїхати у відрядження у зону активних бойових дій. Кіндер, да. Що скажеш? Ти бачиш штани? Бачиш? Дай я покажу штани. Гараж, більше не кидай мене. І вже у червні 23-го року у складі групи з 20 строковиків відправились на спеціальні навчання, а на початку липня були на позиціях. Ми там були також 3 місяці, їздили на закріпи позиції, на штурми їздили, потім було ще 200-х наших витягувалися. Найважче це морально, це все, типу, усвідомити. Коли ти там знаходишся, коли там ворог там біля тебе там за 10-20 метрів в посадках, це, мабуть, найскладніше було. Постійні звуки вибухів, ночі в окопах, втрати друзів, побратимів. Це все не завадило хлопцям виконувати бойові завдання. Неодноразово хлопці потрапляли в небезпечні ситуації. Третій виход – це мав бути штурм, але ми не доїхали. На штурм ми підірвались на бехі, на противотанковій міні. Яскара мотав, у нього було осколочне ранення в ногу, у нього була рука простріляна, і я йому накинув турнікети, затампанірував рану, наклав ізраїльський бандаж, і на носілки, і на івак його витягували. Воно сильно я на це не звертав увагу, те, що я бачив, тому що я робив на холодну голову. Служили на Донецькому напрямку – Бахмут, Андріївка. Доводилось брати участь у штурмах. От такі краєвиди під Бахмутом. Треба було провести штурм однієї посадки понад залізною дорогою. Коли ми під'їхали до ворогів і почали розсередотачуватись по посадці, ми почали штурм, почали їх давити. Ворогів міномет оказався дуже точний і близько 6-5 метрів прилетів, і, по-моєму, 82-га міна. І осколковим пораненням поранила мені коліно та бідро. Фрозен ще не встиг оговтатись від попередньої поїздки. Осколки й досі у нього в стегні та коліні. Та вже мріє про кар'єру військового. Ми всі давали обов'язок на присягі захищати цілісність і суверенітет України. І не треба чекати, я вважаю, коли нас, так сказати, викличуть. Ми вже повинні. Війна вже почалась, і ми повинні зараз захищати, поки я – це я, мені вже я дорослий і розумію, що треба, якщо не я, то хто? Треба захищати свою країну. Ці хлопці могли чекати дембель, продовжувати прикордонну службу, але зголосилися їхати на передову. Розповідають, було непросто, але нітрохи не жалкують. Всі вони родом із регіонів, які постійно під обстрілами, і кажуть, готові на все, аби їх рідні жили вдома під мирним українським небом. Мрії, щоб швидше закінчилась війна та всі повернули живими додому, своїм сім'ям, родинам, близьким, які дуже чекають вдома.